Я вирішив сьогодні презентацію робити українською мовою. Знаю, що багато є людей з ближнього зарубіжжя, можливо, комусь буде незрозуміло. Задавайте питання, постараюсь відповісти вас тою мовою, якою вам буде комфортніше. От. Також я розмістив посилання на дану презентацію. Якщо хтось хоче переглянути її після конференції, або, можливо, хтось на задніх рядах буде важко бачити, що відбувається, відкриє собі на лаптопі, може подивитися. От, в кінці я її продублюю, так що не переживайте, хто не сфотографував чи не запам'ятав. Мене звати Любунь Роман, я приїхав зі Львова, і я вже понад 15 років займаюся автоматизацією. Останні 5 років я допомагаю стартувати автоматизацію на нових або існуючих проєктах, покращувати її, налагоджувати процеси, підбирати інструментарій і так далі. Зараз я працюю в компанії Scalia. Також я є співзасновником тренінгового центру EvoLab. Ми вчимо з колегами майбутніх айтішників, вчимо, як автоматизувати, програмувати і лідершипу так само. Мій теперішній проєкт відноситься до R&D. Його особливістю є те, що ми працюємо маленькою командою сіньорів, нас всього 4. Дуже динамічно відбувається розробка. До прикладу, за останній рік ми 6 разів змінили архітектуру. Тобто все дуже динамічно міняється, все та, ну, як хоче замовник, скажімо так, по його побажанню. Використовуємо самі сучасні технології і стандартно нема реквайментів. В плані автоматизації є такі два основні челенджі. Перше – це, в принципі, те, що захотів замовник, щоб тест-кейси писалися в BDD стилі. Відповідно, ці тест-кейси треба лінкати з Jira тікетами з однієї сторони, з другої сторони – з автотестами. І також тестування повинно встигати за розробкою, тобто йти в паралель. І автоматизація, і тестування, тобто все вкупі. Зазвичай на таких проєктах я використовую для API автоматизації власний фреймворк, написаний на Java. Але в таких умовах є один великий мінус, що при постійних змінах, оці динаміці, приходиться багато переписувати. Тобто загалом фреймворк виглядає слідуючим чином. Тобто це у нас внизу є рівень CRUD, ну, кора, потім рівень тестової логіки, рівень бізнес-логіки і зверху вишенька в вигляді BDD-тестів. От. І відповідно, коли в нас відбуваються зміни функціоналі динамічні, нам приходиться міняти різні рівні, деколи переписувати чуть не з нуля. Це займає багато часу. Тому якби це було основною причиною, чому я вирішив пошукати якийсь аналог, тому що, в принципі, всьому решта мені підходив мій фреймворк, я його знаю, я його писав. І я почав свій ресерч, почав з добре відомих фреймворків. І один з таких фреймворків, ми сьогодні про один з них поговоримо, який я знайшов, який мені сподобався, підійшов. І я постараюся вам пояснити, чи він мені підійшов і які в нього є основні плюси. Про що ми сьогодні поговоримо? Ну, в загальному почну я з того, що я, звичайно, порівняю його з відомими фреймворками. Так, лайтово дуже. Просто, щоб ви розуміли, чому мені цей фреймворк карати більше сподобався. Там, до речі, якщо когось коробить слово карати, я так спеціально дивився, як розробник його називає. Не карате, а чомусь карати. От. Тобто, ну, карате, в принципі, то саме слово. Поговоримо про основні його фічі, на мою думку, які, скажімо, є найбільш складними, ну, в мене були найбільш складними при імплементації на Java, при змінах, при цих всіх, ті всі динаміці. І, відповідно, я на них сфокусуюся, порівняю, що може запропонувати нам цей фреймворк, як спростити життя. Потім покажу вам, як це все можна запустити в паралель, і в кінці покажу, як можна швиденько з нуля стартанути проект і написати якийсь простий тест. Просто, щоб ви розуміли, наскільки це просто. Добре.
Карате. Розробником є Пітер Томас, він працює в компанії Intuit. Проект доволі молодий, тобто приблизно 2 роки йому вже виповнилось, він з лютого. Написаний на Java, опенсорсний, зараз активно розвивається. Перейдемо безпосередньо до порівняння. Зліва це є приклад карате скрипта, справа кюкамбер, якщо бути більш точнішим, це є Геркін скрипт. Тобто частина тільки автотесту. Так ви можете бачити, значить, карате він повністю є виконувальним. Тобто нам не потрібно нічого більше імплементовувати. Ми беремо цей код, що зліва, запускаємо VDE, він виконує наш тест. Жодної додаткової імплементації. Справа це тільки якби тест-кейс наш. Для того, щоб він був виконуваним, нам треба імплементувати степи, поджо, тобто, по суті, написати купу ще коду цих шарів, які я згадував декілька слайдів вниз, тортик. От. Також, що є зразу, сходу неочевидним, але те, що після 6 місяців використання цього фреймворка мені дуже сподобалось, це те, що тест влазиться в межі екрану. Коли ми його пишемо, чи коли ми його рефакторимо, це дуже зручно, і ми уникаємо великої кількості помилок, тому що нам не треба свідчитись між екранами, між кодом, бігати по ньому. Тобто все перед очима, і дуже легко знаходити, що пішло не так, що якась помилка, яка є, чисто там може бути описка чи ще щось. Той самий тест зліва, справа симетрична імплементація на RestAssured. Тут якби менше шарів, тут якби можна теж його виконати. Єдине, що код виглядає не так красиво, як на мою думку, як карате. Просто чому що мені карате дуже сподобався? Тому що замовник хотів BDD, а я дуже не хотів писати і окремо Геркін скрипти, їх відповідно апдейтити, коли йде якась зміна, і плюс код апдейтити. Мені хотілося якось би так би за один прохід все поміняти. Тобто мінімізувати свої часові втрати. Тут, після, скажімо так, невеличкого мітингу з замовником, я йому пояснив ці ключові моменти, і він каже, в принципі, я розумію, що він робить, мені не треба додатково якісь писати тест-кейси, щоб пояснювати, що робить твій тест. Тобто, в принципі, я це все звів до одного шару. Ось. Добре, це є приклад простого тесту, ви скажете. Що робити, якщо в нас є якась більш складніша логіка? Для більш складнішої логіки фреймворк пропонує використання JavaScript. Я, по ходу, вам поясню, чому JavaScript. Хоча, якби, оригінально він написаний на Java, але чому JavaScript? Вверху приклад JavaScript-ової функції, просто це окремий файл, я, відповідно, його сірим виділив, для того, щоб ви розуміли, що це логіку. Внизу наш тест. В тесті ми за допомогою JavaScript генеруємо наш тестовий entity. Тобто в даному випадку це є наш pet тестовий з name, ID-шкою. І далі передаємо його в наш основний тест. Запускаємо і створюємо його. Також ви можете побачити для перевірок така гарна реалізація, як добратися до змінних, які є в нашому JavaScript. Тобто там, де є name, ми прямо доступаємося до функції і вичитуємо звідти те значення, яке ми там собі згенерували. Тому є JavaScript, тобто, щоб це можна було в процесі робити. Наступне, що якби спадає на думку, коли ми починаємо ускладнювати наш код, це як не повторювати себе і винести все, що спільне, а перше, що приходить якби в процесі автоматизації, це якісь прекондишени в окремий функціонал якийсь. Для цього карате пропонує просто створювати інші тести. Тести називаються фічофайли, тобто мають розширення фічі. От, і все, що є спільним в даному випадку, це є створення нашого тестового entity, дуже схожий приклад до попереднього. Ми його винесли в фічофайл, ми його викликаємо, і ми маємо доступ до змінних, які там були,
А цей тест просто апдейтить наше це тестове entity. Тобто логіка така, що precondition – це створити щось, а тест – проапдейтити, перевірити, що апдейт пройшов успішно. Логічно, якщо фреймворк написаний на Java, має бути якась інтеграція з Java. Вона є. Верхня частина – це є приклад того, як ми можемо викликати в наших API-тестах, написаних на карате, існуючі методи джавішні. В даному прикладі це є генерація унікальної ID-шки, але це може будь-яка бути складна логіка, яка вже зашита, можливо, девелопером, можливо, вами десь. І тут ви просто витягуєте значення ці, тобто, по суті, використовуєте ці методи в ваших існуючих API-тестах. І нижня частина – це інтеграція в другу сторону. Я, наприклад, на проєкті почав вже писати UI-тести на Selenidі, ну, Selenium, Selenid. І буває необхідність, що треба прекондишени швиденько виконати на API рівні. Це логічно, швидко, надійно, стабільно. От, але нам потрібно, наприклад, отримати ID-шку в наших Selenium тестах, щоб знати, наприклад, з якимсь юзером там, чи entity, чи петом працювати. От. Тому це є приклад того, як ми можемо в існуючих Selenium, наприклад, тестах, UI-них тестах, виконати наші API-тести і отримати з них якісь дані. Єдиний мінус, що можу сказати, це якщо ми вже починаємо схрещувати UI з API таким чином, нам прийдеться все одно бавитись поджу. Тому що тут воно вертає мапу, далі мапу треба на щось перетворити, якийсь об'єкт джавішний, і відповідно з ним працювати. Це якщо не просто значення отримати, а нам треба цілий об'єкт взяти. Ще одна біль, яка є в API автоматизації, це є асекшени. Тобто різні фреймворки пропонують різні підходи, як спростити життя автоматизатору і як перевірити якесь складне поджо. Це є простий приклад, але він демонструє те, як карате пропонує перевіряти наш респонс. Я спеціально трошки його ускладнив перевірку. Тобто я показав, що є можливість за допомогою регулярних виразів перевірити наш поле name, там де response, ви бачите. Для ID-шки, ID-шка в нас генерується в форматі UID, і не треба нічого придумовувати, в карате є існуючі так звані маркери, які дозволяють перевірити, що це поле є типу UID, тобто що правильний формат. Щоб не допилювати з боку якісь функції, які перевіряють, чи правильні, неправильні. Ось. Далі. Це приклад складної валідації. Я вам трішки дам часу, по ходу буду розказувати, що тут на прикладі є. Це не самий складний приклад, але тобто, перше, що мені подобається в даному фреймворку. Тобто він дає можливість відформатувати респонс в такому вигляді, що є якби user-friendly чи automation engineer-friendly варіант. Тобто, в принципі, ми б могли, як бачили в попередніх прикладах, так як тут є вище, JSON писати в одну лінійку. Але якщо JSON великий, його важко читати, сприймати в такому форматі. Тому його є можливість відформувати таким чином і прописати відповідно змінні. Які тут є змінні? Що є цікавого? Тобто діжку ми перевіряємо регулярним виразом, це зрозуміло, а от з полем od тут розробник пропонує такий хитрий трік. Тобто якщо у нас є вкладений JSON, який десь дублюється, або в принципі нам простіше його якось спростити і винести, легко виноситься в вигляді змінної, і бачите, що subnode – це теж JSON, просто він вкладений. Ми його винесли і собі поклали збоку, як нам зручно. Тобто ми могли це в себе прописати всередині, але таким чином ми можемо форматувати. Тобто ми маємо свободу. Далі. Country ID. Country ID – це є теж маркер. Справа таблиця з маркерами є. Я, по ходу, буду зразу пояснювати, що до чого. Country ID – ignore.
Тобто ми знаємо, що це поле появиться в респонсі, але ми його не хочемо перевіряти, ми його просто ігноруємо. Тобто нам без різниці, що там буде. Country name зрозуміло. Тобто ми перевіряємо, що це є значення типу string. Статус складніше. Це є такий хитрий вираз, який перевіряє, що статус в нас є числом. Знак питання – це є перевірка true чи false, тобто булінівського значення. Ми перевіряємо, що це є число, число, яке є більше рівне нуля. Тобто таким чином ми можемо написати складний асерт, який перевіряє якусь таку хитру логіку. Нам не потрібно, скажімо, додатково ще щось дописувати, якась там JavaScript-функцію. Для тайму я привів спеціально приклад, як можна JavaScript-ом, якщо у нас треба щось таке там складний тайм-валідатор зробити, ми його реалізуємо на JavaScript. Хоча можна попробувати зробити і на Java, якщо у вас є вже готовий метод для валідації. В даному випадку це JavaScript. І ми його, по суті, якби інжектимо прямо в assert. І воно буде перевіряти, що функція isValidTime на вхід прийме те значення, яке прийде в полі time, перевірить і назад повинно вернути нам true або false. В даному випадку ми чекаємо, що це буде true. От. Наступне. Data-driven testing. Цей приклад дуже схожий до Cucumber реалізації. В Cucumber є теж сценарій outline. Ідея яка? Тобто внизу в нас є examples, і скільки в нас буде рядків в цій таблиці, стільки разів буде виконуватись наш тест, і будуть підставлятися значення з таблиці в наш тест. Там, де є поля name і age. Єдине, що Cucumber пропонує статичну таблицю з статичними значеннями, тобто йдуть колонки, і де значення там name Bob і age 1. А тут більш складніший варіант. У нас є тестові дані, збережені в CSV-файлі. Ми робимо вичитку CSV-файлу і зразу виконуємо цей тест для цих значень, які є в CSV-файлі. Як воно буде працювати? Воно виконує тричі. Як ви бачите, CSV-файл, там є три рядки, три значення. Воно буде розуміти, що name треба замапити на name, age на age, вичитати три рядки і для кожного рядка підставити, тобто перший тест, який пройде, він підставить Bob 1, другий тест воно виконує, підставить Wild і 5, і третій Nyan і 3. І, відповідно, перевірить. Тобто це є, по суті, організація, якщо вам потрібно провести легко DDT для вашого API endpoint. Я, наприклад, це використовую в випадку, якщо мені треба boundary values перевірити. Тобто тест, логіка тесту та сама, єдине, що різний інпут і інший аутпут. От. Що дуже важливим є також для будь-якої автоматизації, не тільки API, це є можливість запустити тести в паралель. Це завжди економить час. В API трохи менше, в UI це суттєво економить час. Це приклад того, як карати тести можна запустити в даному випадку в 5 потоків. Там, де тест анотація нижче, по суті, це є runner, JV-шний, і використовувати GUnit, я використовую GUnit 5 для запуску цих тестів. Карати options, якраз тут ми прописуємо ту інформацію, по якій при виконанні буде знати наш тест, які фіча-файли використовувати. Бачите, тут є анотація regression на попередньому прикладі. Тобто все дуже просто. Ви придумуєте собі анотації. Я називаю regression, smoke, positive, negative. Тобто будь-які назви можна використовувати. Мапаєте всі тести, або можна мапати цілий фіча-файл. Тобто якщо у вас в фіча-файлі є багато тестів погрупованих. І далі, коли ви виконуєте, ви кажете, візьми всі тести, які мають tag regression, і виконай його. Ignore, я ignore використовую нотацію для того, щоб мапати ті фіча-файли, які є допоміжними. Тобто, наприклад, precondition. Ви винесли якийсь кусок функціоналу,
в прикондишені ваші, і ви цей кусок функціоналу підтягуєте, виконуєте для там 10 тестів ваших. Тобто створення, наприклад, тестового юзера, а далі ви перевіряєте, там, чи юзера можна едітити, видаляти, ще щось з ним робити. Ось. Відповідно, я вказую нотацію, що мені треба ігнорувати дані тести. Вони не є тестами, по суті. Також, що є важливим, без чого не обходиться жоден фреймворк, і про що є дуже багато питань, це репортинг. По замовчуванню карати з коробки йде репортинг. Він є такий доволі аскетичний, достатній для дебагу і для, ну, для автоматизаторів. Це не він. От. Але для замовника, для якихось імейлів красивих, для менеджерів, дуже легко можна підключити цей Cucumber Reporter. Так він виглядає. От, підключається, і ну, для мого замовника більш ніж достатньо такого репорту, якби так звана traceability матриця. Ми бачимо, що впало, бачимо статистику по запуску. Зліва, там, де є от pet crude feature, це є все лінки. Ми можемо перейти всередину, подивитися, які кроки виконані, stack trace, побачити. Тобто всю детальну інформацію ми маємо. Це є один з репортів, який по замовчуванню генеряться для наших тестів. Тобто це є, називається feature report. Є репорт тільки з фейлами, є репорт по тегах. Тобто якщо ви поставили теги там regression, smoke, ви можете бачити статистику суто по ваших групах тестів, які вам, які ви хочете бачити. Також перед конференцією мені зразу задали питання, а Allure підтримує? От, підтримує, тому що тести запускаються G-Unit і генерується стандартний XML-репорт G-Unit-івський. Відповідно, легко можна згенерити Allure-репорт, хто любить Allure. Це ще не все. Я постарався, ну, старався, типу, побільше фіч вам показати, можливостей і так далі, але, на жаль, там дуже багато є можливостей з коробки. Я тільки перелічу основні, які, на мою думку, є важливими. Перше – JSON Pass. Це є така штука, якщо в нас є складний JSON, ну, хто трошки знайомий з JSON-ами, є дерево, і нам треба по цьому дереві бігати, наприклад, якісь значення порівнювати, сетати, щитувати. От, для того є оцей JSON Pass. Тобто є дуже зручна можливість добратися до будь-якої ноди, звідти там взяти значення або сетнути і порівняти його, чи щось з ним зробити. Відповідно, карати підтримує не тільки якби REST, він ще вміє працювати із, не стільки з JSON-ами, із XML вміє працювати. Для XML якраз є XPass. Тобто по XPass-у можна добиратися до нод. Також це я ж поки що планую тільки використовувати. Ці тести можна перевикористати для перформанс-тестування. Є інтеграція з Gatling-тулом, і ті тести просто берете, підключаєте, запускаєте, маєте перформанс-тест. Не треба нічого переписувати. Також розробник дає можливість, він написав на Java ще тулу для UI-ну для покрокового дебагу ваших тестів. Тобто ви запускаєте, у вас є брейкпойнти, ви йдете по кроках і шукаєте, де помилка. Хоча, чесно скажу, що за півроку я жоден раз її не запускав, тому що не було необхідності. Я запускав тест, бачив, що десь щось падає по логу, я розумів, що пішло не так, цього мені було більш, ніж достатньо. Але якщо якісь є складні дуже тести з купою якихось, можливо, переходів, то це може бути корисним. Є підтримка веб-сокетів, є можливість асинхронні коли робити, є дуже потужні можливості для тестування мікросервісів. У нас немає мікросервісів, але якби розробник декларує, що це є одна з небагатьох фреймворків, які дає дуже широкі можливості для тестування мікросервісів. Є так званий environment switcher, тобто просто є можливість з командної стрічки вказати, на якому environment ви хочете запустити ваші тести, і
цьому конфігураційному файлі прошити якісь зміни, специфічні для вашого environment. Тобто це може бути URL-и, endpoint-и ваші, якісь константи, які вам треба використати, чи якась інша інформація. Цим я користуюся дуже зручно. Інтеграція CI, звичайно, є. Є також можливість проводити тест doubles. Розробники кажуть, що це ще не єдиний фреймворк, який дозволяє це робити. Тобто ви можете писати моки прямо на вигляді карате фіча файлів і використовувати їх для мокання і для ваших, ну, типу, для ваших тестів. Про Allure я вже розказував. І останнє – це можливість імпорту з Postman, поки що декларується як експериментальна штука, тобто воно тільки в процесі якби ще відлагодки, але воно, в принципі, працює. Тобто якщо девелопери ваші пишуть API-тести для, можливо, для тестування власних сервісів, ви можете взяти їхні тести і доповнити своїми вже. Тепер перейдемо до лайф-кодінг. Попробуємо це все зробити вживу. Так, добре. Так, де мій курсор? О. От. Таке питання. Всі знайомі з архетипами? Що це таке? Хтось не знайомий, підніміть руку. Добре, поясню коротко. Тобто на сайті розробника є опис так званого архетайпу, це, по суті, там 4 поля, які треба заповнити при додаванні цього архетайпу до вашого проєкту. І далі на основі цього архетайпу генерується тестовий проєкт. Ви навіть можете, наприклад, якщо у вас є якісь ваші тести, згенерувати з вашого фреймворку, з ваших тестів цей архетайп, десь викласти на GitHub, якщо якась людина хоче собі легко підняти ваш проєкт, ну, типу, якби чистий такий, без сміття, то він може використати архетайп. І я не буду зараз просто додавати цей архетайп, тому що там буквально 4 стрічки прописати, а тут я його просто використаю. Ну, тут треба прописати, назвати якось... От він, по суті, генерить наш тестовий. Щось воно не підтягнуло. Давайте попробуємо ще раз. Прошу. Він чомусь не зміг підтягнути POM-файл. Зараз подивимося, чи в нас з інтернетом нема проблем. Ніби нема. Все нормально. Значить, інтернет. Тобто він просто з інтернету підтягує цей семпловий проєкт. Таким чином ви можете генерити з нуля ваш. Так, тянем. Підтягнув. Так, тепер ми створюємо новий файл і називаємо його create pet feature file.
Це буде порожній файл first. Далі, так, що кюкамбер, що карати. Бачите, є автозаповнення, тобто ідеєшка розуміє ключові ці слова. Називаємо його pet API. Наша фіча, яку ми тестуємо. Сценарій. І класичну given when then. Перше, ми повинні прописати наш URL. Я використовую свагерівський тестовий API. Я просто скопіюю URL. От так. І ми повинні відіслати наш request. Request зразу пишемо в JSON. І для створення тестового нашого звірюшки нам достатньо прописати name. Потрібно написати метод. Метод у нас можна з маленькою, без різниці. І для початку ми просто перевіримо статус. Тобто, що у нас все створилося. Чек. Ну, буде як на картинці фрай, чи не буде? Йой, все пройшло. Тепер я поясню, що в нас є в лозі. Яку інформацію нам дає фреймворк. Це все, бачите, допоміжна інформація. Далі те, що ми бачимо, що ми виконали метод post на такий endpoint. Ми бачимо наші хідери. Ми бачимо наш JSON, який ми відіслали. І відповідь ми бачимо статус, який прийшов, хідери, і бачимо респонс. Також я вам покажу, як виглядає цей. Є в мене тут браузер. Покажу, як виглядає цей аскетичний репорт, про який я згадував. Ось я вам вікно витягну. Чук. Дуже погано видно курсор. О, от він. Піймав. Я скопіював посилання на репорт. І зараз більше вам покажу. Так. Нормально видно? Ви бачите всі ті кроки, які виконав наш тест. Ну, якщо ви пишете тест, їх буде значно більше. І тут, що цікаво, зліва буде посилання на кроки, це якщо дуже багато є тестів, і якийсь там тест десь один крок впав, у вас зразу підсвітиться червоним, що цей крок фейл, ви можете до нього перейти, подивитися, що там пішло не так. Він аскетичний, але, ну, в принципі, там легко, покроково йде виконання, не запутаєшся. Тепер вертаємося до лайв-кодингу. Я скопіюю респонс, щоб написати його. І добавлю наш асерт. Матч перевіряє якби рівність. Може бути не обов'язково рівність, це може бути знайди мені, чи є такий JSON в респонсі. Тобто є, ну, багато варіантів, як можна
організувати перевірку. І тут навіть респонс, як ви бачили, пишеться простіше. Значить, ID-шка в нас генериться динамічно. Ми її просто позначимо як, що це є число. Можна придумовувати якусь хитрішу логіку, пробувати гетнути, а потім сказати, що в нас воно інкрементнулося, наприклад. Name. Давайте так назвемо. TestPad. І очевидно, що щоб не дублювати код, ми його винесемо. Все просто. Виносимо, а тут ми, відповідно, цю змінну повинні використати. От так прописуються зміни. Test name. І я його скопіюю для респонсу. Ну, тут є два варіанти. Можемо казати отак, що це array. А допустимо для тегу ми скажемо ignore. Нам не важно. Запускаємо ще раз. Good, не good. Good. А тепер спеціально для, щоб ускладнити життя, ми візьмемо і кажемо, окей, я забув, що тут теги ще треба вводити. Забув про таке поле. Як часто буває. Забули, помилилися. Побачите, як воно файлинеться, впаде, і яку інформацію воно надає нам для, і настільки просто зрозуміти, що пішло не так. Так ви бачите, що section fail, пас воно вказує і каже, що actual, от такий result нам прийшов, а я очікував expected, от такий result. Яка причина? У нас ще є один ключик, тобто ще один параметр, який ми не прописали. Тому я і казав, що в принципі по ерорах легко зрозуміти, що пішло не так і чогось додаткового не потрібно. Ну і на кінець плюси-мінуси. Це є мій список, тобто мій якби summary після більше ніж півроку використання даного фреймворку. Що мені найбільше сподобалось? Перше, це те, що в нас є оцей одношарові тести. Все міщається на екран, не потрібно імплементувати купу шарів цих. І при змінах, динамічних змінах це реально економить час. Друге, це рідна підтримка JSON-ів. Одне з найбільших болей – це ці всі трансформації, описи, мапання, придумовування, як це коректно зробити. Бо в мене, наприклад, на проєкті девелопер так деколи робить, що я створюю юзера, передаю там name, а назад мені приходить, наприклад, там не name, а там теги. Я відсилаю теги array, а назад він мені вертає не просто теги array, а якісь там об'єкти. Це потрібно для UI, для девелопера, фронтенщика, щоб по цих значеннях щось на UI відобразити. Тобто мені не підходить, тому що мені одне поджо писати на вхід, одне на вихід, і, по суті, дублювати дуже багато всього. Але це є. Інтеграція з Java, JavaScript. Ну, JavaScript, по суті, допоміжний для того, щоб якусь логіку складну зробити, а з Java корисно, якщо потрібно інтегрувати з UI-ними тестами. Асерти дуже мені сподобались, легко пишуться, в принципі, логічно, лаконічно і якби не виникає якихось труднощів. Паралелізація. Економить купу часу, працює без проблем. Тобто, чому ні?
Також, що мені допомогло дуже швидко розібратися в цьому фреймворку і взяти його на озброєння, це є хороша документація. Тобто на GitHub постарався розробник все детально описати, всі можливості, плюс додати це все, ще приклади до того всього. Тобто подивитися, якщо якісь виникають труднощі або питання, типу, як оце реалізувати, а як тут, ну, якусь там складну логіку, перевірку. От, є приклади для цього. І за півроку я знайшов один баг. Як виявилося, баг від GDK, а не фреймворку. От, і мені прийшлося просити розробника, ну, типу, як найкраще, в принципі, вирішити цю проблему, тобто обійти. Там була проблема з трансформацією в JavaScript, там, з array в об'єкти, з об'єкту в array. Ну, це таке. Наступне, що немаловажно, це якщо є в залі QA, які починають тільки автоматизовувати, ще не досить комфортно чуються з Java чи JavaScript, то ви можете спокійно використовувати цей фреймворк для автоматизації API. Як мінімум два плюси є. Я завжди розказую, що API, ну, рекомендую з API починати автоматизацію, бо це завжди просто, швидко і нема проблем з стабільністю взагалі. Ну, тобто, щоб не відлякнути майбутніх автоматизаторів від автоматизації. А друге, це те, що для написання простих API-тестів вам не потрібно, в принципі, знати навіть JavaScript чи Java. Тобто, вже коли щось таке більш складніше, тоді так. А для простих, як ви бачили, перевірок, ви вивчаєте цю DSL-ну мову, і отак я показував вам лайв-кодінг, приклад, це дуже просто. Також велика перевага, це дуже багато є додаткових можливостей з коробки. Не треба шукати, докручувати, допилювати, кодити, тобто беріть, користуйтеся. Ну і мінуси. Найбільший мінус – це треба вам, треба буде вивчити цю DSL-ну мову, тобто ці ключові слова. Їх небагато, ці маркери, їх небагато, але їх треба буде освоїти. В принципі, ну, день-два максимум. Другий мінус – це, оскільки це інтерпретована, якби, інтерпретовані скрипти, то на відміну від Java, якщо ви почнете перейменовувати ваші фіча-файли і ви їх десь перевикористовуєте, вам прийдеться акуратно Ctrl-F-ом пройтись і подивитися, де ви використовували ці фіча-файли і їх перейменувати в всіх місцях. Тобто нема такого, як в Java, перейменуй мені метод, і він зразу по всьому коду вам перейменував. Тут прийдеться знайти і перейменувати, бути з цим акуратним, тому що якщо ви щось пропишете не так, ідеєшка вам нічого не скаже. Коли ви запустите, воно впаде. От. Так само з змінними і так само з такими помилками. От, там, я використовую якусь зміну X1, а потім я вирішив назвати її X2, але я її зверху не оголосив, тобто не присвоїв ніяке значення. Так само внизу, якщо ви її використовуєте, вам ідеєшка нічого не скаже про це. От. Ну, тут я навіть не знаю, чи можна щось придумати для вирішення такої проблеми. І на цьому все. Питання? Дякую. Питання. Привіт. Можна так от, типу, по-быстрому? Тобто, по суті, це просто кукумбер, просто завернутий в упаковку і все. Да? В старих версіях даний фреймворк базувався на кукумбері. Зараз розробник повністю його переписав, і від кукумбера там мало що лишилося. Переписав він тому, що, ну, то, що я офіційно знаю, він не поділяє напрям розвитку кукумбера, тому він переписав це сам. Ну, оцей ранер був колись кукумберівський, той, що в паралель ранить. Зараз він його свій написав на Java. Ну, зараз не останній, да, у тебе запускається? Тому що в логі там писало, що кукумбер JVM, ну, тобто, по суті, ну, обичний кукумбер, і все. Ще щось від кукумбера він використовує. Але сам ранник вже в цьому прикладі, це сама остання версія, він використовує свій власний. Тобто, другими словами, тобто, ти вначале говорив, що, типу, не треба імплементити step definition і всю ту лабуду, яку обычно імплементується в кукумбері. Тут все понятно, але, по суті, це вже все скрито під капотом, і ти, типу, можеш це все діло переписати, либо использовать только то, что дал автор. То есть, если тебе необходимо расширить, создать какой-то свой степ специфический, ну, я не знаю, там что-то у тебя в API, там, не знаю, добавляется, допустим, в API, то тебе нужно будет свой степ definition писать, если его нету от автора
Вот. И это будет обычный кукумбер. Не. А как это работает? Ну, расширение. Вот имеется в виду расширение модулей, расширение степов. Я просто на коде, прости, чтобы показать. Щось попроще. Насправді воно працює як? У нас є ключові слова, ці десельні. Сценарію given, end, when, then, end. Я можу написати сценарію end, все енди. Що робить карате? Він просто дивиться, де є ключові слова. Якщо тобі не вистачає ключового слова? Наприклад? Я не знаю. Ну, наприклад, вот, end match response, у тебе це працює, судя, якась парсілка, да, по суті, JSON-а. Матч респонс, ключові слова самого карате, типу свої. Ну, то есть он работает по какой-то логике. Він, ну, просто там парсить ці ключові слова, і за допомогою Java він знає, як його екзекютнути, що з ним треба зробити. Тобто свої ключові слова, так, ти не можеш дописати. Але з іншої сторони, поки що в мене не було ситуації, коли мені треба було щось дописати. Якщо якусь кастомну логіку, щось порахувати, або if якийсь. Ну, мой вопрос просто в тому, куди, от де потолок, ну, условно говоря. Тобто, наверняка в этом фреймворке є свій потолок, коли ти упираєшся, і тобі нужно либо своє дописувати, да, що ти обычно делаешь уже в каком-то простом коді в Java. Вот, либо, ну вот, типа, как здесь это реализовано, вот в этом, собственно, вопрос. Я пока что не добрався до стелі. Ну, дописував якусь логіку кастомну, але щоб типу, от, ну, нема, да, і треба, такого не було. Окей, хорошо, спасибо. Так. Фідер, ну, я не приводив просто складні приклади, такі, я, наприклад, для авторизації використовую хідери, тобто пишеться, є ключове слово хідер, і далі в нього пишемо хідер і, допустимо, передати там токен. Тобто там є ці ключові слова, просто відкрийте на сайті, на GitHub їхній сторінці, там дуже багато є можливостей. Тобто я привів просто самі такі базові, щоб не перевантажувати кодом. Тобто з хідерами там чудова робота є, можна модифікувати, бавитись. Так, да, привет. Да, да, два маленьких вопросика. Да. Первый, как задать тайм-аут на ожидание, допустим, респонса от сервера, есть ли такая возможность? А второй, можно ли комбинировать, делать depends on тесты, то есть один выполнять, потом, если он не выполнится, другие три не выполнять. Вот так. Відповідь на перше питання. Тайм-аути я не ставив, але читав, що є така можливість. Тому... То есть он будет просто ждать ответа от сервера очень долго. До какого? Тобто тайм-аут, по якому падати, чи типу, прописати, почекай там секунду, поки прийде відповідь. Почекай, є такий варіант. Я його не використовую, але читав, що є така можливість. Чи він буде падати, чи ні, тут є конфігураційний файл, якому можна задати максимальний час очікування. Тобто в мене, я, наприклад, вказав там 3 секунди максимальний час. Якщо респонс за 3 секунди не прийшов, він фейленеться, скаже, що немає відповіді від сервера. Угу. А depends on тести? Depends on, от якраз приклад я показую, як з одного фіча-файлу можна інший фіча-файл колнути. Якщо, а на рахунок... Ні, якщо один не виконується, допустим, фейлиться один. Так. На фейл... Як наподобі, як в TestNG, можемо прописувати. Ты аннотации ставишь одну какую-то группу тестов, аннотации помещаешь, потом depends on эта группа, если она полностью выполняется, то... Між групами, наскільки я знаю, нема такого. Угу. Тобто це хіба що за допомогою JUnit пробує таке реалізувати, тобто виконувати чітку одну групу, ну, тегом позначити групу тестів, перевіряти вже Java-ю, ну, типу JUnit-ом, можливостями JUnit-а, що якщо фейлонувся, тоді не виконують інше. Але якщо говорити про виконання самого одного тесту, я таке, ну, таку логіку робив, наприклад, створи мені тестового юзера, якогось там з дефолтною ID-шкою 1. Але якщо цей юзер вже є, видали його. От. Або, наприклад, якщо такий юзер вже є, не виконуй тест. Таку можливість буквально в одну стрічку можна прописати логіку. Тобто, якщо і такий юзер є, тобто респонс прийшов, ну, я гетну юзера цього, респонс прийшов 200, значить все, ок, є такий юзер. Пишеться карате, крапочка, аборт. Типу, не виконуй далі. І він просто скіпне все далі. Все. Дякую.